Гуманітарний центр Черкаської міської ради налагоджує пошиття і комплектацію військових індивідуальних аптечок. Просять відгукнутися тих, хто може допомогти тканиною для пошиття – плащівка або тканина-камуфляж. Крім того, для воїнів-захисників потрібні гумові чоботи. Завдяки благодійникам придбано 40 пар, але треба значно більше. Контактні особи та номери карток для грошових переказів ви бачите на екрані. Пункт прийому «Гуманітарний центр» розташований за адресою вулиця Благовісна, 170, фоє будинку культури імені Кулика. Він працює з 9 до 18 щоденно.